Прожити без води у кранах можна завдяки колонкам-качалкам. Вони знадобляться тим, хто не встиг запастися водою на 23-24 квітня. Помпи працюватимуть за адресами. Вулиця Городня, 3, Квітова, 7, Квітова, 17, Коновальце, 20, Корольова, 8, Кульчицької, 9, Бережанська, 53, Дружби, 6, Дружби, 1, Лесі, Українки, 5, Лозовецька, 4, Мазепи, 7, Стуса, 6, Тернопільська, 2, Тернопільська, 54, Хліборобна, 30, Чумацька, 25, Чернівецька, 13, Садова, 4, Мостова, 13, 13, Миколинецька – 48, Островського – 44, Грушевського – 7, повідомили у водоканалі. У середу ввечері воду поступово подаватимуть в мережу, а повністю відновити постачання обіцяють у четвер, 25 квітня.